Напередодні поминальних днів сумські ринки заполонили штучні квіти на будь-який смак та гаманець. Є дорогі, є недорогі. Є і по 10 гривень, є і по 40, по 50, по 35, 25 на будь-який спрос. Сумчани обурюються цінами, що дещо зросли цьогоріч, але все одно купують. 280 гривень – такий букет, але такий гарний букет. А чому вирішили все-таки штучні квіти? Ну, бо зараз не так актуально в таку пору попросту купляти живі квіти. Через те хочеться, щоб таке щось було ярке, і тому купляю штучні. Ціни хороші, дуже, дуже високі ціни. Але все одно купуєте? Ну, така як. Раз поховані рідні, то купуємо. Фахівці Державної екологічної інспекції говорять, такі штучні квіти розкладаються у ґрунті понад 200 років. На жаль, на сьогоднішній день це дуже актуальне і болюче питання. На законодавчому рівні зараз, на жаль, не врегульовано це питання. Дуже, дуже болюче, тому що штучні квіти, вони дуже забруднюють навколишнє природне середовище. До того ж, утилізація таких квітів фактично неможлива. Дуже складна саме їх утилізація. Якщо це, скажімо так, спалювання їх, то викиди в атмосферне повітря. Викиди в атмосферне повітря – забруднення навколишнього природного середовища. Шкідливе не лише для навколишнього природного середовища, але й для здоров'я людини. Тому забруднення здійснюється в радіусі понад 24 кілометрів. Тому радять людям берегти екологію і відмовитись від штучних квітів, що мають сумнівну привабливість, але несуть загрозу для довкілля. Я думаю, що краще висадити. Висадити саме дуже багато в нас весняних квітів, дуже багато, які переходять в літні пори року. Ну, тобто взяти любу пори року, скажімо, любий місяць, і безпосередньо можна висадити ті квіти, які будуть квітнути і приносити, я думаю, більше, скажімо, в якості, так, і краси, ніж ці штучні квіти, які, місяць максимум. Дехто з сумчан, яких зустрічаємо на ринку, ще вагаються. Ще не знаю. А чому роздумуєте, які у вас аргументи? Які аргументи? Екологія. Але багато продовжують нести на цвинтарі яскраві, але шкідливі квіти. Ну, за 200 кілометрів живих квітів не насадиш, тому що треба їздити, обирати. Не думали відмовитися від штучних квітів, як радять екологи? Оце дуже традиція ж така. Ну, хто знає, прийдеш на кладбище, якщо це украшено, прямо аж як у раю. Тетяна Мастіпан, Максим Близнюк, новини СТС.